Я буду розказувати про культурні і творчі жести жінок, яким довелося жити радше в темні часи. І про чорнило, яке стало знаряддям проти темних часів, знаряддям, щоб не тільки прожити, але осмислити і розповісти про свій досвід. Домашні служниці, сезонні зарібниці, перекупки, торговки, повії та їх особисте життя конструйоване на основі часто чи не єдиних доступних нам джерел їхньої прямої мови – кримінальних справ. На початку ХХ століття до Львова приїжджає нікому невідомий помічник пекаря з містечка Городенки, якого звати Олександр Гранах. Єврейський хлопчик. Він помічає все, що зв'язане у Львові з торгівлею. 5 ключових трансформацій, які відбулися з подружніми стосунками через Першу світову війну. Для того, аби розуміти механізми насильства, причини етнічного насильства під час погромів, ми повинні включати у цю картину жінок. Власне, тут буде йтися і про оцей дозвіл, а радше в тих випадках, про які буду говорити, не дозвіл, так, заборону повернення з евакуації, а також не відбудову, але віднайдення, так, віднайдення, пошук своєї домівки, своєї власної домівки у Львові. Я б хотіла сьогодні поговорити про їжу, про радянське і про кіно. Цей погляд жіночої любові сигналізував нам через процес харчування про те, що радянський емансипаційний проєкт згортається. Насамперед, мене цікавлять питання національні, тому сьогодні буде такий фокус саме на українця і на зображенні українця. Поговоримо про чоловічі образи українців у плакаті УРСР періоду 45-89 років. Чим був Радянський Союз? Дехто каже, що це була імперія, дехто каже, що це була федерація, дехто каже, що це мало чим відрізняється від Сполучених Штатів Америки в певній формі. Ми маємо ситуацію фрагментації того сталінського міфу, де чоловік, який їде підкорювати цю природу, або жінка, яка асоціюється з містом, їде до природи, вони не їдуть її підкоряти, вони їдуть в неї щось позичати.